Останнім часом нові думки та ідеї виникли довкола святкування Дня Луцька. Зокрема, Волинська єпархія Української православної церкви Київського патріархату пропонує перенести його на 22 травня, адже саме у цей день вшановують святого Миколая, який є покровителем Луцька. Хоча не варто забувати і про ще одну вагому дату, яка мала місце в нашій історії. Мова йде про початок січня, коли відбувся з'їзд європейських монархів, які, до слова, планують відтворити. Враховуючи те, що наближається ювілей з'їзду монархів у Луцьку, це така, як говорила, маленька репетиція, бо ще не буде круглої дати, так? Але я думаю, що до того часу це можна буде деякі речі зробити і впорядкувати, і зробити. З'їзд європейських монархів у Луцьку – це дипломатична зустріч, яка відбулася ще у 1429 році. Скликаний з відома та згоди короля угорського, німецького та чеського, імператора Священної Римської імперії Сигізмунда за ініціативою великого князя литовського Вітовта з метою вирішення низки політичних та економічних питань Центрально-Східної Європи. Павло Рудецький переконаний, що відновлювати подібні економічні зв'язки потрібно і сьогодні. В рамках економічних зв'язків. Тобто, і все ж таки, як би ми не говорили, але Європа нам дала, скажімо так, багато позитивних речей. Тобто, це і освіта, ті самі єзуїтські колегіуми. Якщо згадати, що навіть Богдан Хмельницький вчився в колегіумі єзуїтів, тому що там була прекрасна освіта. Натомість екс-депутат Луцької міської ради Андрій Осіпов вважає, що відтворювати і відзначати з'їзд монархів потрібно. Але наразі це не на часі, адже спочатку необхідно впорядкувати територію навколо Луцького замку, центральний ринок і старе місто загалом. Величну подію треба святкувати велично. В місті Луцьку було кілька таких знакових дат, в тому числі нещодавно була річниця надання Луцьку магдебурзького права, тобто встановлення місцевого самоврядування, різні дати, але в тому стані, в якому існує замок Любарта і навколо центральний ринок, це додатково створити ганьбу для територіальної громади. Насправді, дата, очевидно, не принципова, адже День міста можна відзначати хоча б щоденно, якщо його мешканці будуть задоволені рівнем комфорту і розвитком свого обласного центру. При цьому варто зважати, що Луцьк має свою історичну унікальність, тому у визначенні урочистих дат не варто копіювати дві третини інших українських міст. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.